вуса чорнильні, пальці чорнильні, все в чорнилі. А ми потім перепишемо, як щось буде не так, да? Взагалі я себе називаю педагог від Бога. Каліграфія – це не лише про гарний почерк, про емоції, про свої почуття. Це про красу навколо нас. Мене звати Людмила Заєць, я каліграфиня і запрошую вас у свій профайл. Каліграфія – це найкращий тренажер для мозку. Чому раніше, да, ще 20 років назад, 15, каліграфію давали в першому-другому класі і формували оцей чистопис? Для чого? Тому що це кращий тренажер для мозку. Під час письма активізовується стільки нервових зв'язків в мозку, тому що це дитина думає, як писати, що писати, як тримати, яке поєднання літер, як вони відображаються в усній і письмовій мові. Да? Тобто найбільше нервових зв'язків, які з'являються в мозку людини, це під час письма. Ти просто кайфуєш. Це не можна зрівняти з жодним. Ну от я займаюся і живопис у нас тут є, і шиття, авторська лялька, все. Ну так, як розслабляє каліграфія, ну, ти просто такий впадаєш в медитативний стан. Наших дітей, батьків і вчителів це викликає шок. Боже, ми ж замастимо парти, ручки, зошити будуть брудні. Знаєте, чому вони будуть брудні? Тому що дитина не вміє нею користуватися. Йдете з дитиною, заправляєте, він навчиться заправляти. Він буде охайно писати. Раніше каліграфію використовували де? В першу чергу для письма церковних книг. Да? Тобто Євангелії, Біблії, і писали широким пером, це була українська вязь. Потім почало суспільство розвиватися, і писати широким пером і в'язю це було дуже довго. І в Україні з'явився такий стиль, як український скоропис, яким писали всі козацькі грамоти, листи. У нас була кирилиця, а в Європі писали латиничним, да, алфавітом. І теж швидкий стиль – це американський курсив для того, щоб вести так звані амбарні книги. Він писався теж гострим пером, але не потребував от виведенню таких от оцих виносних елементів, да? Тому що гострим пером з виносними оцими вінзілючками писати довго. Ви знаєте, скільки я свій почерк виправляла, щоб швидко писати охайно і дуже гарно? 1,5 роки. Коли я освоїла каліграфію і мені почали казати, на що вона треба, люди, які навіть не розуміють, що таке мистецтво каліграфії, і пишуть різні дурниці в соцмережах, я взагалі це називаю така українська народна гра срач в Фейсбуці, да? Ну бо це сором, це таке невігластво. Я не ідеальна, і в мене інколи, я більше борюся з цим з дітьми, і вони часто там: «Ой, Людмила Петрівна, а ви ж казали, ой, а дивіться, як ви зробили». Ну, я кажу: «Дівчата, я не ідеальна, я можу помилятися, я можу написати з помилкою, там, спеціально чи випадково, да, виправитися. Але ми всі маємо право помилятися, ми на помилках вчимося». Мені взагалі здається, що от в нас якийсь оцей комплекс в українців бути ідеальними в усьому. У нас батьки хоч роблять за дітей домашні завдання, якісь творчі завдання, да, приносять, вчать дітей обманювати, що це зробила дитина. Для чого ви це робите?
діти, коли займаються, починають займатися каліграфією, діти стають зібраними, зосередженими. Коли вони пишуть, вони відволікаються від всіх зовнішніх подразників. Да? Ну, зараз нашим дітям це дуже важливо. В житті жінки найважливіших три речі. Це сім'я, самореалізація і гроші. У мене чудова сім'я, чудовий чоловік, чудові діти. Я займаюся улюбленою справою, яка мені приносить фінансову незалежність. Я страшенно цим пишаюся. І я взагалі готова допомагати тим, хто хоче спробувати оцю свободу, тому що це, мені здається, найважливіше – робити те, що ти хочеш, і кайфувати від кожного дня.